Виконання цього завдання складається з різних елементів, як оборонних, так і політичних. Але один з найважливіших елементів – це танки. Сучасні західні танки, про постачання яких ми домовляємось з партнерами. Пану президенту Європейської ради Шарлю Мішелю, який був сьогодні в Києві, який дуже чітко закликає Європу ухвалити рішення про танки. І відповідна коаліція партнерів насправді вже сформована. І зараз ми чекаємо рішення фактично з однієї європейської столиці, яке активізує підготовлення ланцюжки співпраці щодо танків. Вірю, що сила німецького лідерства залишиться незмінною.